Приєднуємо до нашої розмови Івана Плачкова. Він міністр палива та енергетики 2005-2006 років. Добрий. І бачу також з нами на зв'язку і Олег Сімінський, народний депутат, який представляє фракцію «Слуги народу», ну і є представником енергетичного комітету. Водночас добрий вечір вам, панове, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Так. Пане Іване, ну коли говорити про запуск «Північного потоку-2», «Газпром» має такі досить амбітні плани, до жовтня не так далеко. Кажуть, вже навіть пускають технічний газ газогоном. Як ви сьогодні оцінюєте ситуацію і шанси не допустити цього моменту через процес боротьби за несертифікацію газогону? Шанси дуже маленькі, я впевнений, що вони закінчать цей газогін, і «Північний поток-2» буде працювати. Я вам скажу, що це останній компонент в такої програмі комплексної, забезпечити всі контракти «Газпрома», не використовуючи газотранспортну систему України. І після закінчення ділянки Сербія-Венгрія, сьогодні, після закінчення роботи по «Північному потоку», всі контракти будуть забезпечені. Хто міг зупинити це? Я б не казав, чи Порошенко, Зеленський і так далі, міг зупинити тільки могли Сполучені Штати. І ви пам'ятаєте, коли вони накладали санкції, будівництво було призупинено, а після цього, коли навіть цього відмовились, воно буде закінчено і газогін, на жаль, буде працювати. Яка загроза для України? Є контракт до 2024 року на прокачку того мінімального обсягу газу десь до 40 мільярдів, який забезпечує роботу газотранспортної системи України і, головне, газорозподільчої системи України, яка забезпечує безпосередньо споживачів газом. І якщо Росія скаже, що якісь там у них технічні проблеми, чи буде прийнято політичне рішення напередодні Нового року, чи після, як це відбувалося декілька разів, буде транзит призупинений, ну, наприклад, якісь технічні проблеми вони придумують, то буде дуже складно забезпечити роботу в цілому газотранспортної системи і газорозподільчої. Для того, щоб ми забезпечили її роботу, нам потрібно мати в газових сховищах не менш 22-23 мільярдів кубів газу, нам потрібно забезпечувати обсяг видобування той, що на сьогодні десь 60 мільйонів, і нам потрібно, це на добу, 60-70 мільйонів купувати десь в Словаччині, ну, треба ще знаходити в якійсь європейській країні. Якщо ми цього не зробимо, буде дуже важко, перш за все, з технічної ситуації буде важко забезпечити роботу цього великої газотранспортної системи, яка була спроєктована на прокачку 180 мільярдів. Так, ну, нині про такі цифри... 130.